Українці не впадають в розпуку, адаптуються до нових реалій. Наша Ніколь Савченко прогулялася серед місця. Про життя дніпрян в екстрених умовах – далі. Голодними дніпряни не залишаться. Є крамниці, які через відсутність світла влаштували собі додатковий вихідний. Та в більшості обслуговують при свічках. Ну а що потрібно, все одно люди хочуть кушати. Поставок немає, тому що всі розуміють, що зараз теж світа ніде нема. Грустно трошки, то, що світа нема. А так, звісно, держимося, працюємо. Аби покупці у темряві розгледіли товар, продавці підсвічують вітрини. Людей пускаємо без проблем, звісно, магазин відкрит, але людей немного. І відповідно, люди, хто заходять, бачать темно і особо вибрати. Ну, сложно. Постоянные клиенты, да, они знают, что они хотят. А так многие хотят заваренный кофе или что-то посмотреть на подарки, и получается, не могут выбрать, хотя мы светим фонариками. До цієї кав'ярні ми щойно на поріг, а світло вже дали. Кажуть, у суцільній темряві приймали до останнього відвідувача. Заходили, допили фільтр кави, яка у нас ще лишалась, і пішли додому спати. Ну, сьогодні у нас от буквально щойно до вашого приходу за 5 хвилинок з'явилось світло і ми почали працювати, а так сиділи в карти грали. Поки електрики в області відновлювали світло, біля супермаркетів та заправок шикувалися черги. А за водою винахідливі дніпряни навіть ходили до річки. Та й з громадським транспортом сьогодні вже не так важко, як було у блекаут. Я була якраз отам от на Яворницького зверху. І пішки йшла на Староказацьку. Тролейбуси стояли, автобуси переповнені, я не змогла туди зайти, а трамваї теж не ходили. Попри намагання окупантів зробити нам повний блекаут, дніпряни не похнюплюють носа. З присвічки, жарили картошку, робили котлети, ужинали. Дуже гарно. Пауербенки були всі заряджені, ну, а хуй здохне. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Зараз в Україні працюють лише 44% базових станцій мобільних операторів, повідомив представник Держспецзв'язку Володимир Кондрашов. Тому фахівці рекомендують обмежити споживання мобільного зв'язку до мінімуму. Зокрема, не відкривати відео, читати лише текстові повідомлення. Так телефон розряджатиметься повільніше. Телефонувати лише за крайньої необхідності, адже в цей момент хтось може викликати швидку або рятувальників. Встановіть обмеження трафіку в налаштуваннях застосунків. Якщо не працює мережа вашого оператора, скористайтеся національним роумінгом. Усю необхідну інформацію завантажте в пам'ять смартфона або запишіть на папірці.